10-річна Аліна розповідає про свої страхи. Болючих моментів було чимало. Було дуже страшно, коли попали в гаражі. І я тоді дуже злякалася. Боялася за тату, за маму. А це Ростислав, як і багато дітей з Миколаєва, він наляканий вибухами, ракетами та сиренами. Я боявся, коли прилетить ракета, і я буду боятися. Ми пішли в погреб, бо там ночували. Мені було страшно утром виходити з погреба додому, до уроки. І мого батька забрали на війну. Раніше школяри боялись навіть говорити про те, що болить. Були налякані, тривожні і стресі. Проте нині розряда. Хібукітерапія. Лапи, і тому він дуже гарно знімає стрес, коли підлітає. Ми з дітьми дуже любимо його підкидувати. Що ви зараз відчуваєте, діти? Радість. Тепло. Щастя. Душа людини – це як така ваза, в якій сповнюються наші негативні відчуття, наші негативні емоції. І якщо їх не випускати на волю, то дитина починає переживати, у дитини починається стрес, вона може навіть захворіти. Тому ми на цих заняттях говоримо ті історії, які турбують дітей. Хібукітерапія – це державна програма Ізраїлю з підтримки дітей, які пережили травматичні події, зокрема, пов'язані з війною. Нам EdCamp Ukraine запропонував звернути увагу на хібукотерапію і саме на ізраїльську психологіню, от, Дафну Шарон. І тут був прямий зв'язок, включили, і Дафна розповідала про те, як довго вже працює з цією методикою, що вона зародилася в Ізраїлі ще в 2006 році, коли йшла Друга Ліванська війна, і коли виникла потреба допомогти дітям Ізраїлю те ж саме позбутися страху, жахіття, що в той момент діти Ізраїлю були саме в таких же складних умовах, як діти України. Україна переймає досвід Ізраїлю від початку повномасштабного вторгнення та активно застосовує хібукітерапію на психологічних тренінгах. Основним елементом є м'яка іграшка хібукі. Граючи з песиком, дитина звільняється від страхів і переживань. Я дуже лякався війни, вибухів і ще на зло. Погані люди збили мого кота. В час ночі нас почали обстрілювати, і ми побігли в підвал. Мені тоді було дуже страшно, я б хотів тоді обійняти хібуки. Собака обіймака допомагає впоратись із тривогою та зосереджує дитину на піклуванні про неї. Я люблю, щоб на мені хібуки був ось так, тому що так мені дуже тепло, і я його завжди бачу. І можна подмякати його лапки. Хібукі вміє слухати, не перебиваючи. Може витерти сльози з очей своїми довгими оксамитими вушками. Я можу сказати хібукі такий секрет, те, що я дуже люблю малювання і те, що в мене дуже гарний талант до зооветеринару. І те, що я дуже люблю тварин. Тому і можна пошепотати щось, витерти сльозки. Він для мене як друг та як брат. На дотик хібуки м'якенький, торкаючись іграшки, дитина відчуває тепло і затишок, а отже безпеку. Спокій, теплоту, радість, щастя. Ну, він мене зігріває. Неймовірна любов. Він може заспокоювати серце, він може обійняти, можна поспати з ним. В Україні хібукітерапія вже трансформувалася. Її використовують не лише під час тренінгів, а ще на онлайн-уроках. Можна застосовувати ці іграшки і під час проведення любих уроків, любих виховних навчальних заходів. Я хочу сказати, що досвід у нас тільки перший. От. Але ми вже бачимо позитивні зрушення, ми бачимо, як наші діточки біжать до школи. Нині у гімназії лише 15 таких іграшок. Згодом повинні з'явитися ще 150 песиків хібуки, які роздадуть дітям. Я його дуже чекаю, щоб він мене любив. Буду піклуватися про нього, буду шити йому одяг, зроблю браслет-оберіг і познайомлю зі своєю сім'єю. Наталя Сінченко, Владислав Гнатенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».